Доброго вечора. Це програма «Прайм Аналітика». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Зі мною в студії політичний аналітик Олексій Клінченко. Вітаю вас. Добрий вечір. Та ми чекаємо на політолога Олексія Якубіна. Найближчим часом поговоримо про таке. СБУ розслідує катастрофу українського літака в Ірані за трьома статтями. Не працюєш за трудовою – не маєш субсидію. Керівництво Мінкульту виписало собі шалені зарплати. За дорученням Офісу Генерального прокурора СБУ розпочало слідчі дії щодо обставин авіакатастрофи українського літака в Ірані, яка сталася 8 січня. Розслідування відбуватиметься за трьома статтями Кримінального кодексу. Вони стосуються порушенням правил безпеки руху, умисного вбивства та умисного знищення або пошкодження майна. Тим часом у Лондоні відбудеться зустріч міністрів закордонних справ п'яти країн, громадяни яких загинули у катастрофі літака МАО. Мета – координація дій та підсумки щодо кроків, які було зроблено для допомоги родинам загиблих. Нагадую, літак міжнародних авіаліній України, який рушав з Тегерану до Києва, невдовзі після виліту зазнав катастрофи. Загинуло 176 осіб. 11 січня іранські військові офіційно визнали, що збили український «Боїнг». А також нашим глядачам нагадую, можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону ви бачите на своїх екранах. Дзвінки безкоштовні. Тож, пане Олексію, як можна трактувати таку заяву Офісу Генерального прокурора? Адже ми розуміємо, що це не українське законодавство, це територія Ірану. Яким чином і що примусило Генерального прокурора піти на такий крок? Ну, у собачников есть такая хорошая поговорка, чтобы собака не страдала анонизмом, ей надо давать нагрузку, чтобы собака бегала, прыгала как можно больше. Но в данном случае это не та нагрузка, которая должна быть для Генеральной прокуратуры, потому что у нас недостаточно серьезных дел в стране, и это, по-моему, не компетенция украинской Генеральной прокуратуры расследовать, либо возбуждать дела, которые произошли, ну, вернее, реагировать на события, которые произошли в другой стране. Вот как бы вот... Пока у мене такі паралелі проводяться іменно з собаками. Ну, з вашої точки зору, чому, наприклад, Стерненко, який в прямому ефірі зарізав людину, йому ще досі не пред'явили підозру саме з те, що прокуратура досі ще не визначилась. А в такому випадку якийсь дуже швидко проходить, прямо по трьом статтям Кримінального кодексу. Тому що Іран-то далеко, во-первых. Іран зайнят своїми ділами, я маю в виду іранські чиновники. Иранские военнослужащие, иранские спецслужбы, у них свои задачи, свои проблемы, и им, в принципе, ну, я думаю, глубоко по барабану, да, что происходит на Украине и чем занимаются украинские чиновники. У них достаточно много своих забот, учитывая ту ситуацию, которая разворачивается и на Ближнем Востоке, и в частности в Иране, потому что те события, которые... привели к катастрофе Боинга, они, в принципе, указывают на то, что ситуация в Иране и вокруг Ирана достаточно сложная, и, следовательно, там народ занят именно своими внутренними делами. Поэтому, конечно, обращать внимание на то, что происходит с Украиной и с ее чиновниками, которые там издалека машут палочкой, там, либо, я не знаю, кулачком, ну, это выглядит, честно говоря, смешно, с одной стороны, с другой стороны. И я надеюсь, что даже реакции никакой не последует со стороны Ирана на это, потому что, ну, серьезные взрослые люди на это реагировать не должны вообще никак. А от з вашої точки зору, ми розуміємо, що вплив Сполучених Штатів Америки на Україну досить великий. І не вважаєте ви, що такі спроби Генерального прокурора відкрити кримінальну справу, там, якихось винних там визначити у цьому ділі, не вважаєте ви, що це таке опосередковане, участь Генпрокуратури у виборах певних, які зараз будуть відбуватися у Сполучених Штатах? Ну, возможно, это подыгрывание. Это может быть? Может быть. Может быть, подыгрывание с старшим товарищем, или как там это можно пояснить. Но я думаю, что это просто-напросто, опять же, пока попытка показать деятельность не там, где надо, во-первых, и показать деятельность, когда ты вообще бездействуешь. Потому что достаточно много в стране забот, проблем и задач, которые необходимо решать Генеральной прокуратуре. Но только не эту тему поднимать по Боингу, потому что если мы обратимся
к тому периоду, я имею в виду 7 число, 8 число, даже 6 число, то если против кого и возбуждать уголовное дело, либо хоть какие-то там телодвижения делать в сторону, в чью сторону, это Министерство иностранных дел, в частности, господин Пристайко и его подчиненные, которые должны были каким-то образом отреагировать на ту ситуацию, которая происходила в Иране, которая происходила в небе Тегерана, когда начинались обстрелы, когда была очевидная угроза воздушному движению в первую очередь, и в частности украинцам, которые находились на территории Ирана. Потому что в таких случаях обычно министерство выступает инициатором, Министерство иностранных дел, естественно, выступает инициатором обращения руководства страны там, в любой форме это может быть, да, о том, что мы рекомендуем вам воздержаться от посещения такой-то территории в такой-то период. И желательно было бы дать рекомендации воздушным службам, авиационным службам для того, чтобы либо сократить к минимуму полеты в небе Ирана, либо вообще прекратить воздушное движение украинских, по крайней мере, судов. Вот это воздушных, я имею в виду, не судов в плане судебной системы. Вот, поэтому вот в этом случае деятельность ГПУ была бы понятна, и мы бы, наоборот, только могли бы здесь в студии похлопать такой оперативности, либо, по крайней мере, ответственности со стороны Генеральной прокуратуры и, в частности, генерального прокурора. Но то, что происходит, вот то, что вы вот информацию эту дали, я, честно говоря, пропустил. Ну, она для меня явно была не самой важной. Но это, конечно, не налазит на голову. Сьогодні, до речі, пан Пристайко офіційно заявив, що винні саме лідери Ірану, а не військові. Тобто, з чим ви можете пов'язати цю заяву? І от, з вашої точки зору, навіщо робити такі завчасні висновки? Тобто, він, напевно, цього знати, в принципі, не може, але очевидно, що це так, людський фактор. Ну, я жодного разу не повірю, що в Ірані сиділи люди, які свідомо керують державою та збивають, там, дають вказівки збивати літаки. Ну, тобто це якась нісенітниця. Тобто не вважаєте ви, що такими заявами пан Пристайко все ж таки грає на руку Сполученим Штатам, які опосередковано конфліктують з Іраном на цей час? Я уже сказал, что в данном случае вопросы все, первые вопросы, которые должны возникать, они должны возникать непосредственно к самому господину Пристайко из-за его абсолютной бездеятельности на тот период. А эта бездеятельность продиктована отсутствием ответственности за страну, за тех граждан, которые находятся за пределами твоей страны. Особенно в тех регионах, где происходят боевые действия, либо есть серьезная угроза начала масштабных боевых действий. А в Иране как раз этот период и ознаменован тем, что очень многие считали, что вот это уже практически начало Третьей мировой. Это очень серьезные вещи. И на это МИД должен реагировать. Вот. То, что касается вот непосредственно вашего вопроса по поводу поведения и, возможно, оно там продиктовано какими-то задачами, которые ставятся, допустим, непосредственно из Вашингтона, то, в принципе, это возможно такое. Я не исключаю, что просто-напросто либо попросили, либо дали четкую команду там, погавкать, показывая, что вот мировая общественность обеспокоена тем, что происходит. Хотя, с другой стороны, еще раз повторю, это четкая зона ответственности, в первую очередь, Министерства иностранных дел, что вот самолет оказался в такой ситуации, и погибли наши граждане и граждане других государств. Дякую. У нас есть телефонный звонок у студии от нашего телеглядача. Витаем вас, вы в эфире. Добрый вечер, студия. Меня очень смущает, что во время прошел ролик по каналам, что очевидец на телефон снимал как раз момент взлета ракеты, и потом попадание в самолет, и падение самолета. И мне очень смущает, что он, что ли, заранее знал, что там взлетит ракета, что там будет падать самолет. И он этот ролик, потом этот съемки эти передали американцам. Вот это очень-очень сомнительно. Мне кажется, тут замешано столько добра или недобра в этом деле, что много-много вопросов возникает по этому поводу. Как вы думаете? Дякую, пане Олексію. Як ви можете прокоментувати те, що все ж таки дивним чином навіть було відео
саме пуску іранської ракети по українському літаку. І, тобто, це дійсно дивно, якимось чином людина саме в цей час знаходилася в певному місці з мобільним телефоном і знімала нічне небо. Так, і знімала небо. Так. Саме тут, до речі, там, де йшла ракета. Тобто... І я доповню навіть, що при цьому, ніяких, заметьте, чоловік, який знімав, ніяких звуків удивлення, ужаса, криків не здавав. Да? Тому що ми з вами бачили кілька відео, да? Которые снимали, ну, очевидцы падения самолета, которые ехали по дорогам Ирана, и они издавали звуки, то есть было видно, что эмоционально они были вовлечены во всю эту ситуацию, это для них, ну, то есть они не ожидали увидеть какую-то горящую звезду, которая падает, да, по небосклону, а тут как бы абсолютно без каких-то комментариев. На самом деле, я думаю, что это одна из загадок вообще истории, которая, скажем так, есть вокруг сбития Боинга. Да, иранскими вооруженными силами. Почему? Потому что действительно складывалось впечатление, что кто-то, наверное, знал или мог знать, или предполагал, что что-то такое будет, потому это снимали. Да? Так же, как загадочное появление этого видео и его очень быстрая верификация, потому что, вспомните, как только оно появилось... Там вообще тоже очень загадочная история, потому что там был специально вроде бы создан какой-то телеграм-канал или источник, который его показал. Потом Нью-Йорк Таймс это взял, все верифицировал очень быстро, это было просто за пару часов, и они уже подтверждали. А потом мы даже видели, была сразу же реконструкция того, что вот это место, откуда снимали, и это действительно там место, да, в окрестностях Тегерана, и что вот прямо вот оттуда как бы... Ну, то есть это говорит о том, что действительно параллельно происходила некая работа спецслужб, наверное, я по-другому как бы это объяснить никак не могу, да, которые, в общем-то, скорее всего, как-то были информированы, причастны во все эти процессы. Опять-таки, это не удивительно, учитывая, что Иран, вспомните ту ночь, он находился в ситуации военной, то есть он нанес военный удар по американским военным базам, американо-иракским военным базам, да, и очевидно, и в Иране, в Тегеране ожидали, что, может быть, будет какое-то следующее там последствие, да, потому что, по сути, вот тот факт, что Соединенные Штаты Америки не нанесли ответного удара, это, по-моему, беспрецедентно со времен Перл-Харбора, да, когда вот это как бы произошло, понятно, без человеческих жертв. Но, тем не менее, как бы, сами Соединенные Штаты Америки, мне казалось, с того, что я видел, да, мне складывалось впечатление, что Трамп просто сам опасался новой войны, которая могла бы быть с Ираном, учитывая, что в таком случае Соединенные Штаты Америки, а Трамп все-таки изоляционист, он приходил под лозунгами того, что Соединенные Штаты Америки будут выводить свои войска из Афганистана, например, да, из, вообще из других ближневосточных стран. Мне починати ще одну війну. Да, а так виходить, що він був в цьому процесі, який би призвів до початку ще одного нового фронту. І, власне кажучи, є ж досвід 80-х років, да, цих війн, де, якщо не помиляюсь, от цій війні, яка була в кінці 80-х, Іран втратив близько 500 тисяч людей. Тобто там величезна кількість, да, ірано-іракській війні, яка відбувалась. Ну, тобто, тому ця вся історія для самого Сполучених Штатів Америки, для Трампа, вона була не дуже, скажімо так, дуже вигідна в тому контексті, що, помітьте, навіть коли Трамп почав перший день, він нічого не сказав про збитий літак, про це він почав говорити в другий день, а і то він казав, що я так відчуваю, нібито натякаючи, що Іран випадково, да? Тобто він про це теж говорив, тобто нібито зберігаючи для Ірану можливість зберегти обличчя. А тобто, от, з вашої точки зору, ми бачимо, коли от дуже така гостра фаза конфлікту була в Ірані, ми бачимо збитий літак. Але ми бачимо теж, наприклад, сумнозвісну історію з MH17, коли теж була гостра фаза конфлікту, і Україні було вигідно, щоб фокус міжнародної уваги змістився до Росії. І таким чином ми бачимо, тобто, дуже такі схожі події. Вам не здається, що коли от така ескалація, дуже така серйозна йде, то такі події, як я так розумію, що, мабуть, можна сказати, що заплановані, чи що? Ну, з вашої точки зору. Я не погоджуюсь, це схожі події. Я не погоджуюсь. Я поясню чому. Тому що, по-перше,
По-перше, ну, в Ірані абсолютно інша ситуація була, ніж на той момент була в Україні. Да? Тобто, однакова ситуація не існує. Ні, розумію, але мені все-таки здається, що це не зовсім однакова подія. По-друге, помітьте, в ситуації з українським літаком Іран достатньо швидко прийняв на себе вину. І я, до речі, думаю, що тут свою роль зіграла позиція українського політичного керівництва Володимира Зеленського. В тому сенсі, що вона не була істеричною, а вона була достатньо зваженою по відношенню до Ірану. Стриманою, так. Ну, навіть прихильники п'ятого президента звинувачували Зеленського в різних гріхах через це. Да, і взагалі був ці дивні пост Ірини Геращенко, де вона, мені здалося, таке враження, що вона взагалі Україну і Іран звинувачували в тому, що це вони там збили цей літак. Ну, таке, якщо так почитати уважно, то там такі дуже дивні речі звучали. Так ось, тобто позиція Києва тут зіграла свою роль, тому що Іран дозволив, зрештою, Київ, Україні бути там присутнім, дозволив тепер вести ці розмови про можливі компенсації, да, ну і так далі. Тобто все ж таки тут, мені здається, ситуація відмінна, тому що Іран одразу достатньо швидко визнав за собою вину в цій ситуації. Да? З М-17 ми знаємо, що суд буде лише відбуватися от в цьому році, якщо не помиляюсь, чи 9 березня почнеться судовий процес. Тобто до цього відбувалася лише фаза збору доказів, розслідування. І то ми бачимо, що там є цікава історія, тому що, наприклад, Малайзія зараз зняла позицію, що вона не сприймає висновків, які зробила міжнародна комісія, пов'язана з розслідуванням. Mm-hmm. Тобто, мені здається, це різні, просто різні ситуації. І навіть помітьте, тут була відмінна історія з боку, наприклад, навіть того ж Заходу. Тому що достатньо швидко Захід теж почав про це, ну, в такому контексті про це говорити. І, по суті, ну, Німеччина там теж взяла таку паузу, але потім вони говорили, що у них немає доказів. Ну, але потім, після визнання Ірану, в принципі, все перейшло в якесь конструктивне обговорення. Ну, тобто ви б не стали проводити паралель? Я не провожу, насправді, тут паралель. Хоча, з точки зору використання ситуації з битим українським літаком в американській політиці, тут є один нюанс, тому що, по суті, Трамп тим самим намагається зараз закрити для себе історію Сулеймані, яка не сприймається, вбивством Сулеймані, яка не сприймається в американському суспільстві як виключно розумний позитивний крок. Нещодавно бачив опитування, яке на замовлення телеканалу ABC проводили в Сполучених Америки з приводу, як американці сприймають, чи це покращило безпеку, то 52% сказали, що навпаки погіршило безпеку. 52% опитаних. А це якраз, скоріш за все, люди, які в більшу міру, ну, частина з них точно голосувала за Дональда Трампа. Тобто вони не сприйняли його таке рішення, знаєте, як палкою додатково ще накручувати ситуацію. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студії. Вітаємо вас, ви в ефірі. Так, вітаємо вас, ви в ефірі. Здравствуйте. Доброго вечора. Хто виноват смерті Ірана? Повторіть своє запитання, дуже погано чутно. На жаль, зірвався телефонний дзвінок. Ремарку я хотів би дати по поводу связи. Связь на самом-то деле существує між Боїнгом, який був підбит в Ірані, і тим Боїнгом, який уронили на Донбасі. Тому що в будь-якому випадку це можливість в майбутньому повернутися к темі малайзійського Боїнга, якраз от в неблагоприятном для той власті, яка була на той момент в країні. І це один із аргументів, кстати, возможно, боротьби Трампа з демократами на виборах президентських. Тому що іменно представители демократичної партії якраз керували на той момент українським правительством, руководством України. Що ж касається той ситуації, яка сложилась непосредственно в Ірані, то давайте не будем забывать несколько нюансов, несколько моментов, которые могут, в принципе, в какой-то степени даже дать общую картину реального происходящего на тот момент вот на этой территории. Все началось с убийства Сулеймани, в принципе, так?
Если бы этого не произошло, то и конфронтации как таковой в Иране бы между Ираном и Соединенными Штатами не состоялось бы. Почему? Она и до этого была. Смотрите, но мы говорим о горячей фазе, потому что это в любом случае как бы именно это и есть конфронтация. То, что там, будем так, на дипломатической почве, либо пикировки какие-то взаимные между руководителями, там, либо администрациями, это один вариант. А когда идет уже обстрел, пусть даже по договорнику, потому что очень многие склоняются к тому, что все-таки это была договоренность определенная. Потому что, допустим, на мой взгляд, и есть определенная информация, что Сулеймани, он представлял как раз вот то крыло, которое не собиралось идти на договоренности определенные с Соединенными Штатами, по иранской ядерной сделке, раз, по той ситуации, которую сейчас американцы испытывают, ну, то, что Трамп изолионист, да, в принципе, да, его задача вывести все-таки контингент вооруженный американский с территории Ирана, и Ирака, вернее, для того, чтобы можно было все-таки показать своим избирателям, что вот я выполняю свои обещания, я возвращаю наших солдат домой. Но, по сути, домой. Сейчас, получается, он не сможет его вывести, потому что сейчас, вся эта история привела, вот мы слышим, да, к тому, сейчас, что когда Ирак стал об этом ставить сейчас вопрос... Сейчас эта история как раз подводит к тому, что Иран становится более сговорчивый. Например, у меня есть предположение такое, что в принципе Сулеймани это как предлог для того, чтобы начать мирные переговоры в дальнейшем, после того, как украинский самолет был сбит. Потому что Сулеймани не устраивает определенные слои правящие и в Иране. Это общеизвестный факт. И его могли просто-напросто сдать на заклание для того, чтобы разыграть вот эту комбинацию с взаимными ни к чему не приведшими обстрелами. И в итоге пострадал украинский самолет абсолютно не случайно, потому что очень многие факторы указывают на то, что это не случайная вещь абсолютно. И съемка непонятного очевидца, и есть определенная информация о том, что, возможно, этот самолет и изменял траекторию движения своего, потому что очень много пока вопросов в этом плане, но тем не менее есть предположение такое, что все это было собрано, разыграно для того, чтобы сейчас вот конфликт как таковой, он погашен именно этой трагедией. Ну, заметьте, внутри Ирана самого сейчас, нет. И сейчас... Внутри и Ирана сейчас, это же не так. Потому сейчас, что как раз смерть Сулеймани, она сыграла консолидирующую роль, да, вокруг... И, если мы вспомним все эти митинги. Иран более готов к переговорам с Белым домом и даже с Евросоюзом, а я думаю, сюда еще и Российская Федерация подключится как посредник, для того, чтобы возобновить конструктивный диалог по иранской сделке. Потому что один из ключевых противников этого, будем так, уступок Ирана на сьогоднішній день ліквідірован. Це Сулеймані. Дякую. У нас є ще один телефонний дзвінок у студію. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий вечір. Доброго вечора. Добрий вечір. Так, вітаємо вас. Я хочу сказати свою думку по цьому поводу. Тому що я бачу очевидне... яке заключається в тому, що це робота рук спецслужб Америки, які використали момент, який є в Ірані, а в Ірані є багато вже прихильників так званого американського стилю життя. І от вони використали, звичайно, це все було зроблено за гроші, використали момент, який є в настоящий час в Ірані, і зробили цей теракт. І вибрали саме Україну, тому що український уряд, він дуже залежний від Америки, від американських спецслужб. І, звичайно, він не зробить ніякого шороху, ніякої реакції великої світі і буде далі діяти по американському сценарію. А іранському уряду слід віддати належне, тому що вони чесно визнали, що це відбулося в їхній країні і, як так сказати, іранськими руками. Але я хочу наголосити саме цей момент, що в Ірані вже багато є прихильників
американського способу життя. Зрозуміло, коротка репліка, пане Олексію. Ну, нюанс, як, ну, знову таки, Іран на свого часу був там до 70-х років, хто пам'ятає, є фото, достатньо можна багато подивитися в інтернеті, був дуже світською країною, це правда, який, ну, показував навіть не американського способу життя, а я поправлю, західний спосіб життя, називаємо це так, світський спосіб життя. А після ісламської революції це дещо змінилось, звісно. Але зараз ми бачимо, що, в принципі, знаєте, незважаючи на те, що от є нібито зараз спроба ліпити з Ірана якусь виключно тоталітарну країну, але мітинги відбуваються. Ну, погодьтесь, тоталітарні країни складно собі уявити, коли студенти отак виходять, проводять мітинги. Звісно, з різними речами. Саудовській Аравії чомусь не пам'ятаю. Я про це кажу, да, абсолютно вірно. А в Ірані це відбувається. Тобто там насправді система не настільки вона є тоталітарною, без будь-якої там апологетики, як ну, комусь хотілося б це бачити. І є боротьба між світськими групою, орієнтовано скоріше на світські цінності, і на орієнтовано стражі ісламської революції, більш орієнтовані на ісламському, да, таку певну ісламський фундаменталізм, ісламські цінності. Але от з приводу ролі українського уряду, я думаю, що якби справді тут український уряд виключно йшов в фарварці позиції Сполучених Америки, мабуть, ми одразу бачили заяви на кшталт заяв Канади, от як зробив Джастін Трюдо. А все ж таки Київ тут зайняв набагато більш поміркованішу позицію, ще раз це підкреслю. Київ не звинувачував Іран, а робився акцент на тому, що потрібно зібрати докази. І, власне кажучи, ну, от мені здається, що тут говорити так, що Київ був просто використаний американцями, ну, навряд чи так можна говорити. Хоча, звісно, теорії змови, ну, таки сам по собі факт того, як це відбулося з літаком, звісно, це буде продукувати теорії змови. Я розумію, чому у нашого глядача насправді там можуть виникнути такі уявлення, так, що... От з американські гроші був збитий літак і так далі. Тут взагалі можна ставити багато питань, як він був збитий. Ну, до речі, якби ошибка, яких ракет, яка привела до трагедії, там із операторів, да, там нажав случайно эту кнопку, там либо 10 ну, секунд, там було там на роздумі і так далі, да? Вот это повод прекрасний для того, чтобы начать чистки, и они уже, в принципе, начались в стражах исламской революции, естественно, уже пошли аресты части офицеров, я так понимаю, там это только начало. Следовательно, это ослабление тех сил, которые на сегодняшний день, в принципе, как раз вот и удерживали Иран от определенных шагов к договоренностям по этой же пресловутой иранской сделке. Ну, я имею в виду ядерной. Дякую. У нас есть еще один телефонный звонок. Витаем у вас, вы в эфире. Добрый вечер, студия. Добрый вечер. Я бы хотел спросить, вы не заметили то, что малазийский Боинг и Боинг наш в Иране был сбит сразу после того, как диспетчер дал указание курс. Не иногда ли рука руководила и тем, и другим сбитием, понимаете? И там же малазийский бой. Я вот слушал когда-то 2 года назад передачу, был у нас такой речник, подполковник Селезнев, Минобороны. И вот он на крымском телерадио рассказал о том, что еще за 2 месяца до сбития малазийского Боинга было известно, что у сепаратистов есть буки. Я очень удивлен, почему сюда небо не закрыли, если было это известно. А он это в экран говорил. Но после этого я дозвонился до канала, и потом через 2 месяца я его больше нигде не встречал. Дякую, зрозуміло, пане Олексію. Короткий коментар с его приводу. Ну, тут можно сказать, что еще и фамилия Коломойского объединяет эти 2 инцидента, потому что подконтрольная как раз диспетчерская служба, подконтрольно можно говорить, условно говоря, губернатору того периода Днепропетровской области была, как раз вот где произошло, вернее, кто вел этот Боинг, который Украер, на Донбассе? Украерорух. Кажется, да, они же нас занимаются. Ну, там все равно диспетчеры Днепропетровска проводили этот самолет, сопровождали, вернее. И, естественно, здесь МАУ, это тоже с именем Коломойского можно как бы ассоциировать это. Поэтому тут говорить о том, что там, ну, то, что сказал телезритель, ну, я бы в этом случае как бы таких вот однозначных выводов не делал, потому что пока достоверно неизвестно, изменялась ли траектория движения Боинга над Тегераном, либо не изменялась. Потому что одни говорят одно, другие говорят другое, и четкой информации на сей счет нет. Есть, на самом деле, информация флайрадара.
Смотрите, по этой информации, Боинг летел, украинский, он абсолютно летел в той траектории, как летели до него самолеты и после него. Да? То есть, потому что, давайте тоже не забывать важный нюанс, что тут... только Соединенные Штаты Америки закрыли для своих гражданских самолетов Lufthansa, Turkish Airlines, Qatar Airlines, они все, Singapore Airlines, они все летали. Все летали и до нашего самолета, и после нашего самолета. Небо не было перекрыто, и вот эти большие мировые авиакомпании, они, в принципе, летели по тому же маршруту, то есть, да, там достаточно четко понятный маршрут, как набирает оборот. И вот это, кстати, одна из тайн, загадок, я думаю, на которую должен дать ответ. Посмотрите, самолет, ведь он же не приближался к Ирану, к Тегерану, он летел от Тегерана. Более того, он же не менял траекторию вниз, да, а он, наоборот, набирал траекторию. Ну, да, то есть, почему? Поэтому произошел... связь с бортом пропала. Но, я так понимаю, что после взрыва ракеты это произошло. То есть тут очень много вопросов на самом деле есть. Конкретно на каком этапе полета все-таки. Четко никто не дает пока информацию, на каком этапе полета произошло возгорание. Для этого есть черный ящик, который должен быть расшифрован. Возгорание двигателя не приводит к падению, потому что это тот класс машин, которые могут на одном двигателе, в принципе, и через Атлантику перемахнуть. Нет, дело в другом. Но там, насколько я понимаю, две ракеты были выпущены, они взорвались, одна возле возле кабины пилота взорвалась, да, и, а вторая, ну, то есть где-то так же, ну, то есть, потому что самолет еще не сразу упал, а мы все видели, что он горел, да, таким, и менял траекторию. Он не падал, как камень, да, он, в принципе, планировал, можно сказать, и я так понимаю, что пилоты пытались исправить ситуацию, и за это, наверное, воздать им надо должное, пусть и посмертно. Дякую, дякую, идем далее до інших тем. Ну, взрыв мог быть. Пранкер Джокер поспілкувався із міністром з питань ветеранів Оксаною Колядою. Він вів переписку від імені Оксани Корчинської, яка була народним депутатом у попередньому скликанні. Мова йшла про розслідування вбивства Павла Шеремета. Із розмови стає зрозумілим, що міністр з питань ветеранів не погоджується із звинуваченням слідства і готова допомогти підозрюваним у вбивстві журналіста. Вона навіть розробила цілу стратегію. Зокрема, сподівається на зустрічі з генпрокурором, сподівається і на розмову з міністром внутрішніх справ Аваковим. Але, цитую, поки не йде на контакт міністр Аваков. Нагадую, у вбивстві журналіста Павла Шеремета підозрюють волонтера Юлію Кузьменко, військового Андрія Антоненка та медсестру Яну Дугарь. От, пане Олексію, з вашої точки зору, чи нормально, коли чиновник міністерської посади таким чином хоче, намагається вплинути на слідство, ну, тобто, як це взагалі? Я думаю, що це повинна бути якась кримінальна стаття з цього приводу, тобто перевищення службових повноважень, може, це нелогічно. Ми знаходимося і ми живемо вже кілька років в такій реальності, коли, в принципі, люди, які є не просто злоумишленниками, є вбивцями, и, тем не менее, их берут на поруки, их освобождают от ответственности, их переводят в статус свидетелей, там еще как куча, очень много различных процессуальных, если можно так выразиться, действий, которые снимают всякую ответственность людей, которые совершили то или иное преступление. В данном случае говорить о том, что тот министр, там, либо этот министр является, можно сказать, соучастником в данном случае такого преступления, ну, можно тогда это называть так. По-другому я не берусь это прокомментировать, потому что в любой нормальной стране, где работает не сломанная, не демонтированная правоохранительная система, как у нас, а та, которая работает исключительно по лекалам закона, ссылаясь на те или иные нормативные акты законодательные и конституцию, в первую очередь, то в таком случае в этих странах такого не происходит, беспредела и беспорядка. Дякую. Пан Олексій, як ви вважаєте, чи є це все ж таки злочин, що от Коляда просто якимось чином хоче вплинути на генерального прокурора, міністра МВД, ну це якийсь нонсенс. Ну, во-первых, давайте говорить так, є очень интересный нюанс, все-таки, кто такой Джокер? И с какой целью? На самом деле вот эта информация время от времени появляется. Потому что, если мы вспомним с вами контекст, то это не просто так информация появляется. Да? То есть она появляется по поводу отдельных лиц, в нужные некие моменты. И вот интересно, почему сейчас, когда очень много обсуждается
о возможных перестановках в кабинете министров, возможно, даже отставке премьер-министра, появляется вот эта информация об одном из министров правительства Гончарука. Я думаю, что это не просто так, потому что идет борьба внутри кабинета министров. То есть это как бы важный нюанс для того, чтобы, в принципе, понимать, да, некий контекст появления этих заявлений, ну, вот этой информации. Второй нюанс, если говорить непосредственно о контенте, да, я тут соглашусь с коллегой, это абсолютно, вот с точки зрения, ну, как бы здравого смысла, это абсолютно неадекватно, если министр, получается, думает о том, о какой-то такой стратегии, связанной с этим делом. Если мы с вами вспомним, президент Владимир Зеленский присутствовал на презентации Арсена Авакова, где он рассказывал об этом расследовании, да, и президент как бы, ну, одобрял расследование и так далее. И тут один из министров, получается, да, почему-то вот как бы ведет какую-то или думает вести какую-то такую двойную, тройную игру. Ну, то есть, еще раз говорю, что вполне может быть, что эта информация появилась в том числе, потому что грядут ротации. Но и до президента, в том числе, до президента, есть попытка донести вот эту информацию, что происходит в кабинете министра Гончарука. А с вашей точки зрения, это криминальный злочин, таких трущений? А можно ли считать доказательством появления переписки Джокера? Это вообще доказательство? Вот смотрите, в прошлых случаях была ли переписка Джокера или Темного рыцаря? Была ли она использована как доказательство? Это может быть, ну, информация... Кримінального провадження навряд чи. Так я от об этом і говорю. Але якщо ви зробите певні слідчі дії, то можливо з телефона зрозуміти, була ця переписка чи ні. Я взагалі вважаю, що, в принципі, знову потрібно ставити вопрос, хто це. Потому что, знаете, ходит много слухов. Я вплоть до того, что Джокер, возможно, существует по санкции со стороны высшего политического руководства Украины. Даже есть такой слух среди многих людей ходит. Да? Или, то есть, что это как бы санкционировано самой властью, такая стратегия очищения, что ли, да, через использование публичного компонента. Дякую, у нас есть телефонный звонок в студию. Витаем вас, вы в эфире. Так-так, вітаємо вас, ви в ефірі. Доброго дня. Так-так, слухаю вас, задаєте своє питання. Як йде розслідування приводу вбивства помешаного мета? Дякую, зрозуміло, пане Олексію. Як ви можете прокоментувати, як йде вбивство Павла Шеремета? Да никак не идет. В принципе, я думаю, тот вброс, который был сделан там, перед Новым годом о том, что в начале декабря, по-моему, да, что вот найдены все-таки исполнители и, там, и так далее. Это вся эта катавасия, которая началась с задержаниями там, и в зале судебных заседаний, избрания меры пресечения и так далее. Это, мне кажется, все главным образом связано не столько с убийством Шеремета, сколько с отвлечением внимания от тех процессов, которые происходят у нас с так называемой земельной реформой. Это главным образом. Поэтому здесь виноваты эти люди, не виноваты. Это уже вопрос, честно говоря, компетенции непосредственно правоохранителей, следователей в частности. Но я думаю, что вот этот вот момент, когда вот этот вброс был сделан, еще и причем с таким апломбом, участие министра, участие прокурора, там президент даже прискакал. То есть, ну, сделали максимальный резонанс этому событию, хотя это, честно говоря, рядовое событие для правоохранительной системы. Тихо, мирно должны себе работать. Они создали из этого информационную бомбу, которая, в принципе, и сейчас продолжает потихоньку вот это вот отголоски давать. А как раз вот завтра начинается у нас земельная баталия. Дякую. И нашим глядачам нагадую, вы можете долучитись до розмови у прямому ефірі. Номер телефону вы бачите на своих экранах. Дзвінки безкоштовні. А мы идем далі до інших тем. Неофіційно працевлаштовані громадяни не зможуть отримувати субсидію. Це передбачає поданий нещодавно урядом законопроект про працю. Згідно з ним, якщо людина працює неофіційно і це доведено у судовому порядку, вона втрачає право на отримання субсидії. Про це у Фейсбук написав міністр розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства Тимофій Милованов. Лідери європейського та світового профспілкового руху висловились категорично проти українського законопроекту про працю. Вони
написали лист на адресу уряду, де зазначили, що новий законопроект позбавляє найманих працівників правового захисту, а самі профспілки – можливості захищати людей. Пане Олексію, як ви можете прокоментувати ситуацію щодо так званого закону про ринок праці в Україні? Про працю, да? Тобто урядовий мілованівський проєкт. Його всі критикують, але ми не бачимо жодної якоїсь навіть реакції на ці листи там, з європейських профсоюзів, з міжнародних профсоюзів. Чому так? Ну, я думаю, що це тиша, вона сама по собі говорить, вона є красномовною. Тобто це показник того, що, в принципі, пан Мілованов і ті, хто люди, які йому пропонували, або з якими він готував цей законопроект, вони просто розуміють, давайте я використаю навіть, можливо, таку дещо пафосну фразу, в цілому антинародний характер цього законопроекту. І більш того, що цей законопроект, який, по суті, от, що ми просто розуміли, дуже важливу річ, знаєте, закони про працю в більшість європейських країн працюють таким чином, що найманий працівник має мати більше прав для того, щоб хоча б якось вирівняти його права по відношенню до роботодавця. Інакше це не працює. Тобто, якщо роботодавець має максимум прав, а найманий працівник має мізер прав, то грубо кажучи, це просто рабство. Ну, інакше це ніяк не називається. Тобто європейська модель трипатризму, яку називали, да, яка склалась після Другої світової війни, де задіяні профспілки, держава і бізнес, вона базується на тому, що працівники мають мати більше прав, ніж роботодавець. І тоді хоч трошечки відбувається це вирівнювання. Нам пропонують навпаки все, знаєте, переграти всю історію і, я не знаю, повернутися 19 століття, мабуть. Да, а навіщо тоді Милованов впроваджує такі наскільки я розумію, ці наскільки процеси? Я розумію, Мілованов тут керується інтересами не найманих працівників, а він керується інтересами великого бізнесу, скоріше, великого бізнесу, який думає таким чином просто ще більше зекономити на використанні найманців. При цьому, мені здається, що це теж абсолютно така наївна стратегія з боку великого бізнесу, тому що, наскільки я знаю, навіть вже зараз в Україні є проблеми, щоб знайти людей, які будуть працювати. Люди просто масово тікають з країни. От серйозно, навіть на деяких будівництвах у Києві. Я з колегами з ним спілкувався, вони розповідають, що дуже важко знайти людей, які будуть навіть на будівництві працювати. Тому що люди їдуть в Польщу, в Німеччину, де краще є умови праці і більше доходи, вони туди їдуть. Тому цей закон, він ще посилить міграцію. Да? Тобто, по суті, якщо великий бізнес думає, що цим законом він зможе втримати працівника тут, він дуже глибоко помиляється. Можливо, все ж таки, тобто, ще один дуже важливий нюанс. Дивіться, насправді цей закон, ініціатива, яка пропонується, вона, до речі, порушує, як це не парадоксально, взяті Україну на себе зобов'язання в контексті євроінтеграції і євроасоціації. Тому що там були пропущені пункти, що Україна має орієнтуватися на найкращі взірці, в тому числі законодавчі в контексті трудового права, який існує в країнах Європейського Союзу. Mm-hmm. Закон Мілованова не є найкращим взірцем. Тобто виходить, що пан Мілованов... Найгіршим є, очевидно. Да, я про це кажу, да. Тобто виходить, що Мілованов пропонує законопроект, який ми ж в Конституції прописали орієнтацію на ЄС і НАТО. Так цей закон вступає протиріччя. А з тим, якщо ми рухаємось до ЄС, а не в 19 століття, коли ЄС не існувало, то цей закон, ну, він просто не може функціонувати. Я думаю, що, скоріш за все, в уряді доведеться відреагувати і в профільному комітеті на ці речі. Тому що, пам'ятайте, є в парламенті зареєстровані паралельні законопроекти. З «Батьківщина» є окремий законопроект, який вони пропонують. Є окремий проєкт опозиційної платформи. Так? Я думаю, що, скоріш за все, буде спроба знайти якийсь, ну, вийти на якесь там, третє рішення. А от з вашої точки зору, от, можливо, такий сценарій, що пан Мілованов просто отримав гроші з Польщі та Германії, які зацікавлені в тому, щоб українці масово виїжджали до Польщі, до Германії. Ну, це логічно припустити. Ну, я думаю, українські спецслужби таку джокерував просто. Але українські спецслужби мають, мабуть, перевіряти і ці версії. Я думаю, що українські спецслужби в даному випадку просто звучить кумедно. Ну, ми ж з вами їх годуємо. Знов таки, в тому досі нюанс. У нас немає вибору, насамперед. Так, але годуємо. Да? Тобто вони все ж таки, можливо, мають займатися, зайнятися справді, чи не є тут конфлікт інтересів
Так, так само, як, до речі, чи не є конфлікт інтересів? У нас, знаєте, є заступник міністра освіти і науки. Зараз вилетіло з голос пан Стадний. Да? Згадайте, він був одним з ініціаторів, промоутерів в свого часу, коли були уряди Яценюка, потім Гройсмана, скорочення кількості стипендій, які отримують на 50% студенти. Да? Тобто посилення оцих вимог щодо отримання стипендій. І частина студентів це мотивувала їхати до Польщі. Зараз він є заступником міністра освіти. Тобто, чи не діє він також саме в інтересах не України, а якоїсь іншої країни, яка була зацікавлена в українських студентах? От якраз оці речі мають перевірятися. На жаль, у нас немає закону, як в Сполучених Штатах Америки, є закон про так званих іноземних агентів, да, що якщо вони отримують фінансування з інших країн, вони мають про це декларувати, на що ці кошти мають бути. У нас, на жаль, от всі ці роки не був прийнятий подібний законопроект. Тому виходить, що ми можемо лише з вами ставити питання. Справді, риторичні, нашим комунальним Поки що риторичні, але я думаю, що, знаєте, вода і камінь точить, тому що от ми з вами поставимо одне питання, потім ще раз і ще раз. І зрештою, як ми побачили вже, це було і з п'ятим президентом, який думав, що він буде вічно, але так не склалось. Дякую, пане Хороший этот слоган, да? Не работаешь по трудовой, не имеешь субсидий. А що ж ви, сволочи, сделали для того, щоб в стране появились робочі місця, щоб люди могли нормально устраиваться на работу, получать достойную зарплату и не пользоваться вот этими вот грошовыми субсидиями. Вот этот важный вопрос, он вот должен задаваться всем украинским обществом, вот этой вот власти дебилов, недоумков, которые на сегодняшний день стряпают вот такие законодательные акты, которые, честно говоря, я бы предлагал гражданам Украины не выполнять. Да. А вот с вашей точки зрения, як так сталося, що у нас в Україні така ситуація? Тобто, я так розумію, що, от, наприклад, Пашинський, там, Чорновол, так, от, Мілованов, я так розумію, що з них навіть спитати буде важко, тому що вони можуть просто сказати, що у нас є там довідка і все. І, тобто, їх навіть притягнути до відповідальності буде дуже важко. Чи не вважаєте ви все ж таки, що це цілеспрямована політика для того, щоб масово була міграція за кордон? Ну, тобто, їхні дії про це прямо говорять. Ну, эта тема, она давно уже гуляет нашими просторами, и среди экспертов там кто-то высказывает это мнение о том, что действительно, да, территорию освобождают под кого-то. Ну, эта версия, с одной стороны, имеет право на существование, с другой стороны, я не знаю, я в эту версию стараюсь не верить, потому что не хотелось бы вот настолько уж быть беззащитными и ни на что не способными, что вот с нами происходят именно вот такие вот вещи. С другой стороны, власть, которая пришла вот как раз в 2014 году и которая сегодня у нас присутствует в стране, да, управляет этими процессами, либо является передатчиком соответствующим в управлении, то все происходит как раз вот именно в этой логике, что с государства снимают, вот как вот ступени с ракеты, сбрасывают социальные обязательства. Сначала льготы сбросили, потом сбросили часть там каких-то субсидий, потом сбросили социальные программы, финансирование каких-то социальных программ, каких-то социальных выплат, потом сбросили бюджетное финансирование на местах там, заведений дошкольных там, или профтехобразования, которые профтехобразование относились, все это переложив на плечи местных советов, местной власти, которых денег, в принципе, и нету для этого. Поэтому все это выглядит как раз вот целенаправленным уничтожением как экономики, ну, полностью, я это называю демонтаж государственной системы. По-другому это не назовешь, и оно, в принципе, вот так вот и идет. Что на этом месте планируется соорудить в будущем, можно только догадываться и выстраивать какие-то новые версии. Вы знаете, я, насправді, не є прихильником теорії змов, тому що їх дуже складно верифікувати. Тобто, ми не знаємо, чи це так, чи не так, але факт тому… Фактажу. А? Мало фактажу. З одного боку, знаєте, як колись казав, був є такий французький соціолог Бруно Латур, що теорії змов видаються дуже переконливими через те, що дуже часто вони багато що пояснюють. Але це ще не означає, що це насправді є так. Да? Тому що соціальні процеси, вони, в принципі, є дуже складними і неоднозначними. Тобто, навіть мені насправді складно уявити, що якась одна група людей, знаєте, змогла замислити там такий якийсь план, який послідовно от реалізується всі ці роки, без будь-яких, скажімо так, наслідків, які вони навіть не передбачували. Насправді, план Маршалла, наприклад.
Ну, але він теж був реалізований зовсім так, як Сполучені Штати Америки хотіли. Так? Тому що, зрештою, це призвело до того, що вони виховали своїх же конкуренців у вигляді Західної Німеччини. І зараз є оці торгові війни між Федеративною Республікою Німеччина і самих Сполучених Штатів Америки. Ну, це насправді не все так однозначно, от як нам може видатись на перший погляд. Але той факт, що, на жаль, у нас уряд і минулий, і який є зараз, вони багато в чому надихаються неоліберальною філософією, яка збанкрутіла по всьому світу. Є зараз чудовий приклад, якщо ви хочете побачити, до чого веде неолібералізм. Це Чилі. Одна з батьківщин неолібералізму, де цей проєкт з паном Піночетом ставився одним з перших. Та? Ми бачимо величезний протест, а соціальну несправедливість в цій країні, соціально, хоча це одна з багатших країн Латинської Америки. Дякую. І в нас є телефонний дзвінок у студію від нашого телеглядача. Вітаємо вас, ви в ефірі. Добрий день. Доброго дня. У мене такий вопрос. Ми тут обсуждаємо, все хорошо, хорошо. А не боїться ли наш уряд? Він молодий, звісно. Хотя бы повторение 94-го года, когда шахтеры подогнали бензовоз, они все, весь наш уряд, это вы, выходцы из Советского Союза. Все не получили образование благодаря своим родителям, благодаря тому, что они бесплатно обучали. Тот же пан Бубилет говорит, что он ввел эту систему приват, он кучу денег вложили, он не может вести державу в смартфоне, потому что кучу денег. Они все учились за казенный курс. И они не боятся ли, что как в 94-м году подгонят бензовоз просто-напросто под Верховную Раду, когда пана Кравчука досрочные выборы и все остальное прочее это произошло. Они что, не понимают, что народ просто сейчас они трудовой кодекс такой, который принимают и закон о рынке земли, они что, не понимают, что они ущемляют права граждан и что потом будет повторение, а если повторение будет, то повторение уже будет очень дурное. Или они что, они не боятся, их історія нічому не учить, да не що, хоча 17-го года. Спасибо. Дякую, пане Олексій, як ви прокоментуєте. Чтобы бояться, надо для начала хотя бы понимать, что происходит, а вряд ли они это понимают. Задача этих людей – выполнять те указания, которые им спускаются там либо слева, либо справа, либо сверху. И, в принципе, они этим довольствуются. Этим можно объяснить их молчание там, на определенные возмущения со стороны и общественности, и определенных политических сил и так далее. Поэтому в данном случае мы можем говорить только о том, что люди, у которых четко есть задача выполнить тот план, который перед ними стоит, они будут этот план выполнять. Потому что вот каникулы «Соросят», они показали, что, в принципе, вот с Нового года у нас в стране не было власти. Ну, если так вот, по большому счету, все основные руководители основных ведомств, министры, премьер-министр, президент, все поразъезжались. Никого не было. Даже трагедия в Иране не всех заставила вернуться в страну. Угу. Дякую, зрозуміло. То есть у них нет чувства ответственности. И оно у них и не привито. И специально таких людей подбирали, скорее всего, для того, чтобы абсолютно безответственно относились ко всем задачам, которые как на руководителей страны, на них возложены. Поэтому в данном случае это обычные исполнители, марионетки, которые будут работать только так, как им укажут. Дякую. Еще один телефонный звонок у студии нашего телеглядача. Витаем вас в эфире. Так, вітаємо вас, ви в ефірі. Алло, добрий вечір. Доброго вечора. У мене просто задається цей питання, я дивлюсь ваш телеканал. Я багатодітний батько, і мені всього через місяць 38 років. Я не роблю по трудовій із 17-го року. І тут задається вопрос такий, щоб я зарабатував субсидію і от це, пенсію. Мені треба заново трудоустроїтися. Я же ще можу трудоустроїтися, якщо у нас нема легальної роботи. А якщо є, то зарплата настільки мінімальна, що... Ну, це що називається працююча бідність. Власне кажучи, у нас є, як справді, велика проблема, що у нас навіть працюючі люди, вони є бідними.
І це показник того, що, в принципі, у нас оплата труда, оплата праці, вона абсолютно не є адекватною продуктивності праці, яку виконують люди. Я розумію, навіть просто важко знайти роботу, як, щоб... Ну, от в тому числі, дивіться, в тому числі справа. От, а в уряді пропонують, що давайте ми ще приватизуємо там сотні підприємств, навіть державних, які залишились. Але ці підприємства, в тому числі, да, можливо, частина з них є не дуже прибутковими, але вони несуть соціальну функцію, вони створюють робочі місця для людей. Це теж, ну таке, от це, давайте, щоб ми, знаєте, теорія змови – це дуже добре, але я хочу, щоб наші глядачі розуміли, це те, що називається неолібералізм. Давайте ми краще ідентифікуємо проблему для того, щоб розуміти, як з нею боротися. А боротися ми можемо різними способами. Тобто це все філософія неолібералізму, що ви виживаєте, як хочете самі. А хочете лікуватись – за власний кошт. Хочете отримувати освіти – за власний кошт. Все самі, ви індивідуалісти, держава вам нічого не винна, ви теж нібито нічого, ну, тільки податки платіть, але вам нічого, вам нічого не винні. Ну, тобто, це називається філософія неолібералізму. Тобто, наші глядачі просто мають чітко це ідентифікувати, щоб і бачити це в політиках різних забарвлення, це ідентифікувати цю, називаємо так, інтелектуальне захворювання і поступово відбраковувати. Тобто, тому що коли ми з вами, знаєте, все це знову-таки зводимо до теорії змови, це насправді, як це не парадоксально, навпаки, допомагає виживати цій філософії, тому що ми думаємо, це ж десь там сказали, там, світ, він все контролює, що ми можемо зробити. Насправді можемо. Дивіться, приклад Франції нам показує, деяких латиноамериканських країн, що якщо вони хочуть, то змінити цю соціальну політику можна. Ну, на Францию другую модель накинули беженцев из азиатских, африканских стран, где, в принципе, Франция абсолютно беспомощна в данном случае. А чому? Так же, как и Германия. Ні, це Франция была империей, вибачте. Це люди, які... Франция експлуатувала Африку, Азію. Це люди, які знають французьку мову, і вони мають право приїхати до Франції. З вами не погоджуюся. Це брем'я імперії. Ну, вибачте, ну, вони ж туди... Тоді експлуатували, а тепер отримайте людей, будь ласка. Їдуть в качестві нелегальних іммігрантів, а не офіційних. Але вони знають французьку мову. Ну, понятно. Ні, ну, так, я просто говорю, на французьке общество накинули другу модельку просто-напросто. Ну, не знаю. Я, наприклад, тут бачу соціальну справедливість. А задача подводиться к тому, щоб якраз розбавити середній клас, тот же французский, тот же немецкий, а по сути его ликвидировать за счет того, что надо будет кормить за счет кого-то вот эту всю толпу. А чему вважаете, что эти люди не працюють? Беженцы. Я вот, до речи, с вами тут не погоджусь. Беженцы, например... Беженцы предпочитают не работать, а жить на пособие. Это, до речи, не доведена статистика, значна кількість з них працює. Все ж таки, якщо ми вам говоримо про, наприклад, біженців, якби не турки після Другої світової війни, які в'їхали в Західну Німеччину в сучасному розумінні не було. Тому що вони відбудували Західну Німеччину. Тому давайте теж так не... Я просто не є прихильником цього такого дискурсу, такого дещо ксенофобського. На сьогоднішній день нету достовірних даних, яке кількість біженців прибуло в західноєвропейські держави. Ну, в Західній Європі це... Особливо в Германію і в Францію. Близько 500 мільйонів людей. Навіть якщо їх прибуло 1 мільйон. Що таке 1 мільйон порівняно з 500 мільйонами людей, які мешкають? Учитывая населення... Ну, добре, хай 2 мільйони. Пане Олексію, все ж таки, а чому так трапилося, що, наприклад, законодавство трудове у Франції, у Німеччині, тобто у розвинутих успішних країн, ми не беремо, а беремо найгірше, як, наприклад, у Чилі, мабуть. Ну, це ж нелогічно. Ми підходимо до того, що, во-первых, у нас вже сложились цілі династії заробітчан. Дід працював, син працював, тепер вже внук працює, тобто как бы, вже три покоління знаходяться на заробітках дід. Это очень печальный факт. Это указывает только на то, что здесь нету, Алексей, нету здесь никакой теории там заговоров, здесь нет конспирологии никакой, но территория действительно высвобождается. Для чего, под что? Возможно, здесь будет заложен новый какой-то социальный, политический, экономический проект, который даст основу для того, чтобы формировать уже в новом миропорядке. А о новом миропорядке там 10 лет назад говорили как о какой-то конспирологической теории. На сегодняшний день мы уже все говорим о том, что мы входим в новую эпоху. И все ждут уже, когда состоится уже это «Ялта-2». Где она состоится и кто будет в ней принимать участие. Ну, по крайней мере, уже два основных игрока уже определены, Российская Федерация и Соединенные Штаты. Вот. Китай еще. Я не думаю, что Китай это все-таки у него другая функция на сегодняшний день. Это отдельная тема для разговора.
Вот, поэтому в данном контексте вот, я вижу, что отрабатывается вот эта схема, которая была в свое время большевиками запущена. Да, весь мир насилием мы разрушим до основания, а затем. Но здесь мир насилия никто не рушит, наоборот, это за счет насилия освобождают эту территорию. И я все-таки надеюсь, что у нас в ближайшее время сложится уже понимание, представление о том, что же все-таки здесь будет происходить там, лет через 10. Дякую. Хотілося б щось позитивне, звісно. Час нашої розмови добіг кінця. Зі мною в студії були політичний аналітик Олексій Калінченко та політолог Олексій Якубін. Дякую за розмову, за коротку паузу. Ми повернемось до ефіру, тож дочекайтесь.